Ну що ж, маємо такі не дуже сприятливі обставини, про які ми хочемо поговорити. Дім паломника в Брюховичах відкрив свої двері тепер не тільки для звичайних паломників, для туристів, які хочуть відвідати наш Львів, але для людей, які втратили свої домівки, які часто втратили все своє життя попереднє внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Як люди вас знаходили взагалі? Звідки вони знали, що вони можуть сюди приїхати і знайти тут прихисток? Ну, люди цікавилися приїздом до нас ще до початку війни, так, це було до 25-24 лютого. Вони тільки чули якісь звістки про те, що можливий напад Росії на Україну, і вже шукали собі якийсь прихист. Так. Відповідно, це були люди, які колись до нас приїжджали. Так. Першочергова така хвиля – це була людей, які ми з ними співпрацювали. Так. Вони приїжджали до нас сім'ями, родинами, групами різними, так, реколекціями, так, з отцями. І, відповідно, ну, я боялася, так, як це все буде, так, хто, не знаєш. І, відповідно, перша хвиля тих людей – це була тих, які… Одну особу ми вже знали, так, хто це такі, так, від кого вони є. А пізніше це вже так роздавалося відповідно іншим людям, писалося в групах, і люди просто приходили так за нашим адресом, бо були написані наші адреси в групах, так, інтернетних, і вони під воротами так завжди телефонували в домофон, і відповідно ми їх тут приймали, так. Зараз також так осіб, які ми приймаємо, це є особи, яких ми забираємо так з нашого львівського вокзалу і просто їм пропонуємо такий, каже, прихист. Так, відповідно, та хвиля людей, які зараз вже приїжджають, це є Краматорськ, так, ні, Краснодарськ, перепрошую, то вони такі досить бояться, так, бо вони довгий час були там, коли оце все стріляло, вибухи, і вони не розуміють, куди вони сюди приїжджають, куди їх забирають, так. Була навіть така ситуація, коли жіночка, яка провокувала людей і говорила про те, що їх везуть, бо щось з ними мають зробити, так. І люди, які приїхали, побачили, що вони приїхали в місце, там, де їх прийняли, нагодували, дали їм помитися, так, пізніше перепрошували, що вони, можливо, мали якусь таку думку негативну про це, куди їх везуть. Найскладніші дні які були після того, як ви почали приймати? Найскладніші дні – це були перших 3 тижні. Це були дні, які ти просто вже зараз думаєш, як ти їх пережив, бо ти їх не пам'ятаєш. По правді, це були цілодобові дзвінки, це було цілодобові приїзди людей, заселення, виселення. Це було наш дім паломника був зайнятий повністю в кімнатах двомісних. Це жило по 3, 4, 5 людей. Була ситуація, коли була сім'я і 2 сім'ї жили так в одному номері, в двомісному 6 людей. Я взагалі думала, як вони там поміщаються, так, в тому номері. І пізніше поза 3 тижні вже ми так більше розділили працю і ставало легше, так? Наплив був, але ми вже просто в цю працю якось так війшли, так? Ми вже розуміли, що нас очікує, як це з цим працювати, так? Багато людей, бо 3 тижні, майже місяць ми організовували виїзди, так? До Європи, до Польщі, це міста, це є Польща, Італія, також Іспанія, Швейцарія, Німеччина. І, відповідно, коли от було поєднання оцих виїздів і заселення, це було дуже важко. Тому що це виїжджало коло 200-250 осіб, плюс ти мав на об'єкті коло 350 осіб. Відповідно, ці сніданки, обіди, вечері, обіди були найважчими, так, також, тому власне, що... треба теж про це сказати, що ви тут не тільки давали дах людям над головою, але ви також так, їх годували. Ми їх годували, це були сніданки, обіди, вечері, і, відповідно, на обід, коли в нас так співпадало виїзди автобусів в Європу, і наш обід, так, відповідно, тих людей також мусив нагодувати, і вони збиралися тут швидше, чи має приїхати автобус, бо деколи були затримками, так, відповідно, такий неврегульований час. І це було на обіди коло 500 осіб. Перші 2 тижні ми взагалі сервірували, так, як зазвичай у нас, так, білі скатертини, посуд скляний. Відповідно, мої дівчата, які працюють у нас на посуді, так, вони мали рани на руках. І ми після того перейшли в те, що ми давали вже тепер одноразовий посуд, щоб було легше працювати. Так. І, відповідно, долучали вже людей, які в нас проживають. Так. Жінки, наприклад, в нас допомагають по прибиранню, кухні. І мужчини, якщо є сім'ями, так, і не мають бажання кудись виїжджати,
приїжджати, то вони нам допомагають в охороні, в розгруженні так, якихось товарів, які нам привозять. Так. Хто допомагав вам годувати усіх цих людей і продовжує допомагати зараз? Допомагали нам друзі, священники, так, насамперед, це є з Польщі, так. Це більшості всіх, хто допомагав, це є перші, це є друзі, так були, які мають можливості, мали своїх друзів. Так, це така як павутинка, так, яка розтягувалася і ще до сих пір так розтягується. Відповідно, вони самі дзвонили, які пропонували допомогу, так, є, які приїжджали сюди також і одразу, наприклад, кажуть, чи ви потребуєте щось, так, ми можемо допомогти в цьому, так. Багато допомоги це є з Польщі, так, це було священники парафії, так. Насамперед, так. Також наша діцезія нас завжди підтримує і допомагає тут, що ми могли, бо це, кажу, на сьогоднішній день це є 200 осіб, так, які мають сніданку, забезпечення, обід і вечерю, так. Відповідно, побут, так. Це ж все, комунікації, які витрачаються, і вони в цьому нам також допомагають, так, підтримують нас. Також ви можете є... порахувати кількість людей, які за той час від 24 лютого і до сьогоднішнього дня, скільки ви прийняли тут осіб? Є якась цифра? Цифра, зараз я вам скажу. Я так просто собі загальному, так, бо більшості осіб, які в нас є, це є люди, які живуть в нас від самого початку, так. Відповідно, вони нікуди не виїжджають, так. Але оті, що в нас за з виїздами, так, я думаю, що це є коло 3,5 десь тисяч осіб. Це багато, бо саме, щоб вони не ночували, так, я маю на увазі так, що вони, от, наприклад, є такі хвилі, що тільки харчувалися, так. Якщо тих, що в нас проживали, то я думаю, що десь около 2 тисяч осіб було, бо в нас, наприклад, були зайняті все. Перші оті хвилі – це були коридори повністю в матрасах, так, які в нас лежали, наприклад. І навіть було так, що от коли пішла хвиля Ірпінь, так, от тоді Маріуполь ще, це було люди, які в нас сиділи просто в залі і чекали ранку, сніданку, вони просто сиділи, бо не було де їх навіть положити, щоб розмістити. В нас було брак матрасів вже, та і навіть не було де покласти ті матраси, тому що було все. Всі наші ніші, всі коридори, всі зали, все. Навіть було таке, що хтось до себе до кімнати, наприклад, брав якусь сім'ю, просто щоб там, наприклад, маленькі дітки, бо першочергово це йшли мами з дітьми, так, маленькими, бо наймолодша дитинка в нас була 10 днів, так, і таке було декілька, так, таких дітей. Найстарша особа це 97 років, так. Наразі вона вже в Польщі, так, в будинку престарілих, за нею там доглядають, так. Зараз на даний час є особа у нас 94 роки, так. Але в неї була потреба в госпіталізації, бо проблеми з серцем, відповідно, ми їй допомогли в цьому і до неї провідуємо, так, і чекаємо за тиждень назад, бо вона сама з Ірпіня, так, і відповідно сюди теж потрапила з другом, який ходить в католицьку церкву, відповідно він її потягнув з собою, можна сказати, він зараз тут знаходиться, а вона в шпиталю, так. От, власне, ще такий момент мене дуже цікавить, як ви знаходите тих людей і ті контакти за кордоном, куди ви тих людей відправляєте звідси? Італія, Польща, де там, куди ви ще відправляєте? Я би навіть сказала так, що не ми їх знаходимо, вони нас самі знаходять, так? Вони знають про наш об'єкт та вже багато років і до нас сюди приїжджали як самі групами, так, відвідувати Львів. І відповідно вони, а вже від них знають інші люди, які мають пропозиції, і просто ми ті пропозиції оголошуємо, і люди на них зголошуються. Бо кажу, більшість осіб тих, які зараз проживають, вони нікуди не планують виїжджати наразі, поки є такий спокій якийсь, так? І більшості це були люди, які просто телефонували, і вони просто тут мали точку призначення в Бриховичах, і відповідно звідси ми їх вже 3-4 автобусами, були такі виїзди, але більшості всіх виїздів це були такі дипломатичні виїзди, так? Коли вони їх доставляли до кордону, їх забирали інші автобуси і одразу розселяли, так, по різних готелях, по будинках, так, по сім'ях, там де вони мали місце призначення, що вони не їхали кудись без визначеності, так? Це люди, які мали можливість там харчування також безкоштовного, відповідно, проживання, так?
так. І були такі виїзди, коли ми просто вивозили так до кордону. Людина переходила і собі вже шукала захист сама, так, якийсь прихисток. Відповідно, було так, що ми самі відвозили до Польщі, так, до якихось друзів, які пропонували свої, наприклад, там допомогу. І також є люди, які нам допомагали теж вивозити людей по потребі, так, їм шукати особисто так якісь місце розташування, так. І вони тепер телефонують, дякують. Власне, хотіла спитатися, чи є контакт з тими людьми, дуже, як вони влаштувалися? Скажу так, я сама стараюся до них також писати по можливості, як знаходжу час, бо зараз його чуть-чуть більше є, чим було, так. Але вони самі пишуть, деколи, от в мене вчора була ситуація, коли допомогла одній дівчинці з дитинкою маленькою 4 рочки виїхати, і ми її так поселили в Жешові. І вона свого друга вислала сюди, що він подякував і такі солодощі приніс, і було дуже приємно, так, що ми сиділи тут, ласували всі, що вона там гарно і облаштована, вже працю собі знайшла, так, і очікує теж повернення додому, бо має чоловіка, який тут захищає, так, Україну відповідно. І багато є. Є, наприклад, ситуація така дуже приємна, коли була сім'я з Одеси, вони в нас були до цього, вже нас знали, і вона була вагітна на 7-му місяці. Вона приїжджала в грудні до нас, була в положенні. І тут також, і вона дуже не хотіла виїхати, бо були з чоловіком, сім'єю. І чоловік поїхав в місце там, де вони жили, а вона своєю свекрухою, ми її відправили через друзів до Польщі. І вона, бідна, дуже була така розчарована, що вона їде сама, ну, чоловік, відповідно, розуміємо, так, саму ситуацію їхню. І вона дуже хотіла, що мама з бабцею її теж приїхала до Польщі. І ми їхали, зустрічали їх на вокзалі, 4-та ночі, відповідно, затримувався поїзд. Ми їх зустріли, і одразу на другий день наші друзі, які їх відвезли, батьки її бабцю з мамою до Жешова, там, де вони мали будинок, в якому жили, і звідти вони перемістилися в Німеччину. І вона мені пише десь 2 тижні, бо вони такі була та перша хвиля, що вона народжує донечку. Народила донечку передчасно, так, відповідно, 7 місяці, але то так було приємно, якраз була в Польщі, і дуже рада за них, так, бо дуже така порядна і хороша така сім'я, так? І теж я до неї говорила, кажу, їдь, все буде добре, вернетеся, ми тут по хрестини зробимо, все буде так, як потрібно, так? І вона от мені висилає, часто пишуть, дуже в нас такі групи постворювалися, так, теж в інтернеті, там, де люди пишуть, як вони розмістилися. Ну і ми також цікавимося, так, бо деколи людина сіла не в той автобус, так, який ти їй говорив, так, вона пише, що приїхала, відповідно, зрозуміла, коли приїхала, що вона не туди приїхала, куди мала приїхати, так, і ми вже стараємося через тих людей, які вже, наприклад, там є, хтось пише, бо знаємо, хто куди поїхав, щоб, можливо, дати контакти, і ті вже там розмістилися, і вони допомагають вже там українцям, самі українці, так, допомагають вже в Німеччині чи в Польщі, так, в такому плані, так. Також є, наприклад, Швейцарія, виїхали сім'ї, піднішими до тих сімей, також додавали їхні родини, які хотіли, так, теж виїхати до них, так. Бо переважно це є, в більшості це є Київська область, так, ці сторони, Ірпінь, Маріуполь, Одеса також, так. Є Одеса, наприклад, є такі навіть люди, які дивилися в будинках, так, наприклад, мали от сім'ї, за якими вони доглядали, так, там від бабців до дітей, які не мають батьків, так, просто от з вулиці діти. І, наприклад, вона жила в нас до війни, якраз шукала прихист, бо їй говорили, що можливо щось таке бути. І зараз вони знаходяться в Польщі, навіть в такій ситуації, що як вони до мене писали, що от все є в свій час, коли вони виїхали в Польщу, виявилося, що одна з жіночок, яка там була з нею, за якими вона мала от опіку цю, мала опухоль, так? І відповідно там в Польщі зробили операцію, і наразі вона почувається якось так комфортно, так? Її є і ніби здорова, так, вже. І за нею там є догляд певний, так, там різні діти є. Від маленьких, ну, я була взагалі вражена, так, цією Лізою, що вона таким займається, так, тому що вона могла, можна сказати, сама виїжджати, так. Вона казала, я їх не залишу, так, бо я за ними доглядала, так, ми разом там трималися. І таких дітей в неї теж безліч є, так, за якими люди вже, так, беруть собі на відповідальність тих осіб, за якими вони теж доглядають. Таком. Зараз вже менший наплив людей, вже трошечки ніби ця перша хвиля. Скажу, це все хвилями такими йде. От зараз, наприклад, є хвиля от Краснодар, так? Угу. Ні, Краматорськ, перепрошую, бо я вже з тим... Краматорськ, так? Ну от так, останнє то почали... То от вже телефонують більше з Краматорська, так? Але ми розуміємо, що перші люди, які приїжджали, це люди, які втікали, так? Але вони чули за своїми спинами, так, ті вибухи.
ті хвиля людей, що зараз приїжджають, це направду зранені люди, які жили в підвалах, які жили на полях. Ота яка сім'я, яка добиралася до нас 16 днів, вони жили по заправках, на підонах, просто спали. І це з трьома дітьми, так, відповідно, неповнолітніми дітьми, так. І от вони тільки не от декілька днів, як вони до нас сюди, теж так само випадково, дзвонив мужчина, чи можуть приїхати, і вони от зараз знаходяться в нас, так. Люди навіть до такої степені, що от я, наприклад, як іду по коридору, чую, що вони говорять, що вони, наприклад, зараз не можуть добре чути, бо ті вибухи цілий час, що вони відчувають, що вони втратили, наприклад, слух, так, в якомусь там міді від того стресу, так, якого вони там переживали, так, і бачили різне, і смерть, і голод, і холод, так, відповідно, останнє давали дітям, так, щоб просто вирватися з цього, так, їхали різними такими дорогами, що коли до нас можна приїхати за декілька днів, то вони 16 днів, ну це є лиш би кудись втікати, в нікуди, так, навіть також зараз, от як забирали людей до нас, на, щоб ночувати тут принаймні на декілька днів, щоб людина могла помитися, поїсти, принаймні психологічно відпочити і поїхати до Польщі, то вони от приїжджає поїзд і тих людей, яких ми, наприклад, пропонуємо їм на побут, так, то вони розказують про те, що вони йдуть в будь-який автобус, сідають, вони не дивляться, куди він їде, просто щоб їх завезли в якесь місце, так. От вони просто рвуться в будь-яку автомобіль, так, який є, просто щоб їм дали якийсь прихист, так, в такому плані навіть є. Крім даху над головою і їжі, таких основних речей, і безпечного місця, що ще могли люди, які сюди приїхали, отримати на місці? Дивіться, в нас також є, окрім того, що ми маємо побут, так, де вони проживають, харчуються трьохразово, також маємо допомогу медичну, так, там, де можуть 24 години на тиждень, так, прийти і собі потребувати будь-яку допомогу, так. Переважно це є діти, так, бо вони приїжджають, вони в різних місцях ночують, так, відповідно, різні такі потреби, так, є. Також є, коли ми самі відвозимо, так, людей по потребі в шпиталі, так. Також маємо безкоштовні діагностики, так, окулістів, які приїжджають на територію, і можуть люди собі також діагностуватися. Організовуємо діти. Мають також таку групку, там, де вони в дитячій кімнаті займаються з нашими дівчатками, які є теж волонтери. Відповідно, ті, які тут проживають, мають час. Хтось малюванням займається, хтось співами. Так? Зараз готуємо такий концерт до свят, для того, щоб і зробити батькам таку, яку, знаєте, розраду цього всього, і щоб діти були також зайняті. Так? Маємо, наприклад, батька, який займався футболом, він з хлопчиками бавиться і грає в футбол. Так? Мають також такі діти, мають такі розпорядження. Ми той час дуже не завантажуємо, бо хтось ще вчиться так онлайн в школах, якихось так до обіду, а після обіду вони мають такі культурні програми, так, розписані. Зараз, наприклад, на цьому тижні мають виставу одну з львівських наших центрів, також мають майстер-клас по розмальовуванні пряників, так, розмальовка писанок, бо відповідно Пасха йде. І будемо також їм хочемо показати тут, як от в нас святкується, так, тут на заході Пасха, так, католицька, що вони теж відчули це свято, так, щоб був на, ну, хочемо, щоб був мир, так, і люди відчували його, оцей мир, так, мир над небом. Також були різні потреби, так, діток, бо маленькі дітки, так, які місячні, так, потребують в різних засобах гігієни, так, від памперсів до різних засобів миття, також надаємо допомогу, бо в нас є люди, які живуть в номерах, також хочуть помитися, так, це є різні також засоби гігієни, так, потреби жінкам, так, в їхніх потребах також, так, особистих якихось. Є також психологи, які допомагають, так. Є так, що приїжджали до нас вони, і тут була така потреба, вони робили таке коло психології. І також є так, що можна звернутися того, що на місці є на території психолог, який завжди радий допомогти, так. Служби також є, так. У нас кожного дня є служба на 11 годину, де збираються люди, і вечірня служба о 8:30, там, де моляться також «Умер Україні», так, за солдатів наших. Відповідно, кожен раз збирається більшість людей, так, можна сказати, люди
деякі з них вони вчилися хреститися, так? Відповідно, коли ми викладали вервички, люди питалися, а що це таке є, так? Вони не були, ну, взагалі не знали, так, як це виглядає, так? І зараз вони ходять на молитви, моляться, так, моляться священниками нашими, які змінюються, так, також з нашими клериками, семінаристами, бо вони також нам допомагали дуже, так, в певний період цього всього часу, так. На будь-який запит в них завжди є так повідомлення, що вони можуть звернутися, і ми постараємося чи самі їм допомогти, чи звести з тими людьми, які їм допоможуть, так? Будь-які їхні потреби, так? Чи це кудись відвести, то відвозимо, так? Чи з документами будь-які, бо є різні люди, так? Є від старших до молодших, бо це така різна категорія вікова. Відповідно, кожен має якісь свої такі потреби, так? Але насамперед, я думаю, що людина хоче добре слово так почути. Відповідно, вони всі нам допомагають, так, ну, долучаються до допомоги до старших, які там щось прибирати, до молодших, до діток, які розкладають посуд на столах. І вони кожен хоче почути вдячність, так, що от їм дякують за те, що вони є, і за ту роботу, яку вони роблять. Так, відповідно, вони і нам дякують за нашу працю, так, яку ми їм надаємо, так, і допомагаємо. Ви вели впорядковане, дуже гарне, дисципліноване життя. Приїжджали групи, часто це були дорослі люди, які знали, як себе поводити. Приїжджали переночувати, їхали на екскурсії. Приїжджали люди на реколекції, які теж поводили себе в міру тихо. Ну, було досить таке життя цілком спокійне. А потім воно різко змінилося. Наскільки важко було пристосуватися, і що в тому всьому було найважчим? Кількість людей, поведінка тих людей, безконечні телефонні дзвінки і спроби тут як в рукавичку втиснути ще кількох осіб, яким немає куди подітися. Яка трудність була найбільшою в тому всьому? Дивіться, життя, я, звичайно, що змінилося на 360 градусів, навіть можна сказати, тому що так, до цього ми мали певний налаштовану працю всю нашу, так, ми знали, що до чого тут, повністю все по-іншому, так. Ти мусив долучити до праці більшості людей, так, які як волонтери допомагали, так, відповідно, ти мусив їх навчити. А це все час якийсь, а в тебе часу цього немає, так, і ти мусив це все в дуже швидкому такому ритмі, так, відповідно, дзвінків від 100-150 тебе до 500-600 дзвінків за день, так, це було, що ти не встигав, наприклад, розмовляв з однією особою, тобі ще 5 телефонували, і ти просто на 6 відповідав, і ти вже 5 їм не відзвонював, вони просто повторно мусили телефонувати, бо ти просто не давав цьому, ну, ніякої ради, так, і скажу тому, що люди різні були, так? Кожен з своєю історією, з кожною своїми якимись потребами, так? Найгірше це було людей в певні якісь рамки і правила, так? От їх пристосувати, так? Бо відповідно кожен привчився жити по-своєму, так? А ми тут певні правила завели, так? Тому що щоб нам було просто легше тут функціонувати. Відповідно, оце було найважче. Також оці дзвінки, які були цілодобово. Особливо от перший місяць це були дзвінки, які були цілий день і цілу ніч. Ми взагалі, можна сказати, не відпочивали, так? Ми пізніше просто віддавали, от, наприклад, телефон для того, щоб хтось відповідав на ці дзвінки, і ти міг якийсь певний час відпочити, поспати, так? Для того, щоб ти далі функціонував, бо ти розумів, що людина приїхала, вона поїхала, а твої резерви, вони рано чи пізно закінчуються, і ти мусив, окрім того, ти мав в день багато інших справ, окрім заселення, виселення, так, щоб доставки всякої різної. І, відповідно, оце було досить важко, так? Що для нас навчило, так? Я думаю, що цінувати, так? Цінувати час кожен день і дякувати за все, що ти маєш, так? Тому що для когось, для нас, можливо, будинок зараз це є як необхідність і те, як воно дано, а для когось зараз це буде велика потреба, так, і він потребує. Найбільше для мене було таким подивом, коли в домофон телефонувала особа, яка хотіла потрапити на територію, відповідно, і коли я запиталася, куди ви, він каже, відкрийте мені ворота, будь ласка, бо я додому приїхав. І я ніколи не думала, що у нас дім паломника буде для когось дому. Оце було для мене завжди, ну, якось я так почула, і для мене це було і подив такий, так, з одної сторони, ми радіємо, так, що людина себе тут відчула комфортно, що їй тут приємно, що вона почувається як вдома, так? І відповідно, що наш будинок для когось є в даний час будинком, так, де він може проживати і себе чути в безпеці.